Раніше цей турнір був започаткований мною близько 15 років назад. І 8 років поспіль він мав значення всеукраїнського. Сюди приїжджали команди з різних областей України, і одного року навіть була команда з Росії і Польщі. Ну, значить, традиційно ми його проводили. В цьому році, після деякої перерви, ми відновили, але вже в рамках нашого внутрішнього такого чемпіонату дитячо-юнацької спортивної школи. Присвячений Дню захисту дітей, щоб саме в цей день, як у нас такий, скажімо, був рубіж закриття чи завершення навчального року, і ми підсумовували от такими змаганнями. Тому цей турнір ми так само організовуємо до цього свята і з такою метою. Всі 6 команд – це всі наші учні ДЮСШ. Вони розділені просто в різних командах. Це все є діти від 10-го року народження до 12-го. Турнір проходить за таким форматом. Вони грають в попередньому етапі в 2 групах. І потім за підсумками попередніх змагань була сформована група, яка називається Ліга чемпіонів і Ліга Європи. І, тобто і в тій Лізі чемпіонів, і Лізі Європи всі команди будуть нагороджені за перше, друге, третє місце медалями. А кращі гравці загалом в усіх цих 2 групах будуть ще й в певних номінаціях нагороджені. Значить, там будуть передбачені кращий воротар, захисник, півзахисник, нападаючий і бомбардир. Ну, їх найперше треба проводити постійно і, скажімо, регулярно для того, щоб діти, вони саме на таких змаганнях вчаться, ну, взагалі на всіх змаганнях, а вчаться грати в футбол. І це як, ну, скажімо, сьогодні можна порівняти, якщо в школі самостійна чи контрольна робота. Вони займаються всі в одній групі. Але сьогодні отримали завдання, і кожен має окремо. Були розділені на команди, і кожен повинен показати свою гру і позмагатися з іншими, розумієте? Тобто це така ігрова практика, отримують великий ігровий досвід, і тоді в них страху немає грати в футбол, вони своїми емоціями тільки, переживання, ще щось, вони вміють володіти. От за рахунок таких ігор, чим побільше вони грають, тим їм потім легше в офіційних матчах. От, з такою метою і проводяться ці змагання. Ну і саме головна мета – ще і популяризація футболу на території нашої територіальної громади, взагалі в області.